Одною з складових зміни тарифу – це є перше питання – зміна екологічного податку. Поясню, чому такі речі відбуваються. Значить, тарифи приблизно для того, щоб вони почали діяти з 1 березня, нам потрібно їх розраховувати і подавати на сайт приблизно до 15 грудня. А екологічний податок міняється десь січень-лютий місяць. Так сталося, що того року, коли ми, скажімо так, презентували новий тариф, так, закладений той тариф був ще старий екологічний податок. Відповідно, він в січні місяці змінився, і ми вже оплачували по тому податку, але в тарифі діяв попередньо. Змінилася мінімальна заробітна плата, що потягнуло за собою коригування тарифів для населення. Це буде 68,82, зараз буде 81,79. Для бюджетних установ 77,59 буде 92,21. Для інших споживачів 94,46 буде 112,26. Для мешканців приватного сектору був 16,72 з особи. Зараз буде 18,96, і для мешканців багатоповерхівок був 14,63, буде 16,59. Речами ще складової тарифу у нас стали перше, що екосервіс має в оренді каток-компактор і машину, сміттєвоз машину, орендна плата, яких також входить в розрахунок. Піднялась тарифна ставка в зв'язку з тим, що техніка стара і витрати на ремонт техніки відповідно потребують більше коштів. Так? Перше місце у нас по ремонту займає це є заміна ресор, зварювальні роботи, практично це десь на одному рівні, і закупівля нових шин. 17-й, десь частково 19-й рік у нас була можливість розвантажувати машини нанизу поліону. Там був, скажімо так, такий смітниковий, ну не смітниковий, а зроблений майданчик, де би машини могли вигружатися, і що давало менше можливості їм рухатися іменно по самому полігону, де є можливість прорізу, пробивання шин і так далі. Зараз ми вже завершуємо, тобто формуємо, так як би сказати, сміттєзвалище, підготовлюємо його до проведення рекультивації, тому зараз машини вже заїжджають на гору, ми хочемо вже вирівняти гору, і у нас трошки проблематично стало з шинами. Дуже часто прорізаються шини до стекла, попадаються якісь арматури, дроти, всяке буває. Відповідно до чого, десь оплата у нас зараз вийшла, вона кожен місяць інша, я скажу чого, тому що є люди, які платять за квартал, є люди, які платять за півроку, є люди, які зразу платять за рік, і тому вона кожного місця інакша. Ну, в середньому десь вийшла проплата населення 75%. Я рахую, що це для нас дуже велика цифра, яку ми добилися. Якщо взяти, що ми ще в вересні працювали при оплаті 46%, зараз 75%, це дуже. Ну, але ви повинні зрозуміти, при рентабельності 2%, несплата 25%, це... Надходження у вас збільшується. Так, і ще хочу сказати, значить, дякуючи цьому закону, ми вже звернулися в суди по боржниках, і ми вже виграли 6 судів. По боржниках, по, скажімо, жителям багатоповерхівок, і виграли суд у приватного підприємства.